Марійський духовний центр «Зарваниця» відомий не лише чудотворною іконою Матері Божої Зарваницької, а іконою розп'ятого Спасителя. Ця ікона об'явилася одному із селянин, селянину Зарваниці Степану, пану Степану, який їхав на сіножаття і був втомлений, і заснув по дорозі. І коли пробудився, побачив, що його воли стоять на колінах, а перед собою побачив ікону Христа розп'ятого Спасителя, яка сяїла надзвичайним сяєм, як він сам це описує, і свідки це передають по сьогоднішній час. Він звернувся до місцевого священника тоді, до людей, і духовенство, вірні, перенести цю ікону до церкви, яка була в центрі села. Ікону розп'ятого Ісуса, найдену в 1740 році, вмістили в головному престолі храму в Зарваниці. Під час пожежі 1754 року церква згоріла, але ікона залишилася неушкодженою. Потім її урочисто перенесли в новозбудовану муровану церкву Пресвятої Трійці. Однак в час переслідування Української греко-католицької церкви ікона розп'ятого Ісуса зникла. Люди за пам'яттю відтворили це зображення Христа розп'ятого в Зарваницькій іконі, і митці відтворили це, намалювали. Тому сьогодні маємо копію чудотворного образу Христа розп'ятого Спасителя. Помолитися до копії чудотворної ікони розп'ятого Спасителя можна буде в Тернополі. Привезуть святиню завтра о 18-й годині в архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Святу реліквію супроводжуватиме отець Митрат Роман Мірчук, настоятель храму Різдва Івана Хрестителя Філадельфії, США, де ікона перебувала. В суботу вранці, 21 липня, ікона вирушить з Тернополя до Зарваниці. Зупиняючись на таких парафіях, це буде село Велика Березовиця на Кемпінці, в парафії Володимира Великого, там десь орієнтовно 9:40 парафія зустріне, і буде набожництво, коротка наука, і вірні цій парафії будуть мати можливість адорувати цю ікону. Потім вирушить до села Микулинці, десь орієнтовно 11 годині, 12:30 будуть ікону зустрічати вже у Золотниках, а відтак Вишнівчику, на крайнє село перед Зарваницею. Від Вишнівчика ікону розп'ятого Спасителя пішою ходою перенесуть до парафіяльного храму у Зарваниці. Ввечері святиня перебуватиме у соборі, де в неділю вранці відправлять архієрейську святу літургію.